У сонячний осінній день учні Олександрівської загальноосвітньої школи разом з батьками, небайдужими жителями села, а також директором навчального закладу зібралися на суботник. Кожного разу охочих долучитися до доброї справи більше, каже директор Олександрівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Тетяна Пиндак. Дана акція вже відбувається більше місяця. За ініціативою батьківського активу школи було вирішено провести роботи щодо покращення благоустрою території, насадити троянди і зробити затишний куточок біля школи. Тому були закуплені троянди, кущі гібіскусів, батьки подарували дубочки, клени, сосенки. За словами Тетяни Пиндак, у робочі дні серед помічників переважно діти, а ось у вихідний день, як сьогодні, до дружньої компанії приєднуються батьки. У роботі беруть участь хлопці і дівчата, кажуть учні 6-го В-класу Нелі та Роман. Хлопці копають ямки та саджають квіти, дерева, а ми з дівчатками збираємо горіхи та листя. Я вважаю, що це корисно, бо коли зима буде сніг, щоб воно коли не таяло, не було грязно, а коли сніг випаде, то буде чистенько. Щоб все було хайно, красиво. Ми збираємо горішки, ми зробимо пиріг з них. Долучаються до роботи зовсім юні олександрівці. Єгор вже взяв у руку лопату та допомагає дорослим. Я сьогодні копав і саджаю дерев'я. А скажи мені, будь ласка, це дуже складно для такого маленького хлопчика, як ти? Ні. Наша знімальна група також поспілкувалася з ініціативними громадянами, серед яких Тетяна Ларіна, яка завжди за позитивні зміни у своєму селі, каже про нинішній захід. Пявчик Владимир нам подарил энное количество роз, которые мы высадили на территории школы. Это приблизительно, наверное, более 60 кустов, плюс еще в центре села и на окраине села. Камнева Мария Никитична – это бывший директор школы, первый мой классный руководитель. Она, в свою очередь, подарила нам гибискусовые деревья. Плюс жители села в моем лице, Манушина Ирины, Ольги, своего рода тоже, они подарили нам много цветущих, многолетних цветов, которые мы сейчас высаживаем. Учасники заходу впевнені, що навесні, коли рослини приживуться, пришкільна територія стане схожа на чарівний квітучий сад, до якого із великим задоволенням будуть приходити жителі Олександрівки.